Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на п'ятницю, 8 грудня. Отже, на території Буковини 8 грудня хмарно з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 4 до плюс 1, а вдень від 4 до 9 із позначкою плюс. У Чернівцях 8 грудня хмарно з проясненнями, опадів не буде. Вночі температура повітря становитиме мінус 1, мінус 3, а вдень стовпчик термометра коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1955 році плюс 12, а мінімальна у 1978 мінус 18. Час сходу сонця 8 грудня 7 години 54 хвилини, а заходу 16:22. Тривалість світлового дня 8 годин 28 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». Восьмого грудня з іменинами привітаєте чоловіків на ім'я Петро. А вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Восьмого грудня – 21-й день у календарі за місяцем. Сприятлива енергетика цієї доби дозволяє і попрацювати плідно, і відпочити чудово. Зірки у цей період поблажливі, тож будь-яка робота легко вдаватиметься. На думку, спадатимуть оригінальні ідеї, які принесуть успіх у найближчому майбутньому. Не втрачайте момент, отримайте насолоду від життя, яке порадує приємними несподіванками. Ось, власне, і все на цю годину. До зустрічі на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!